Початок карантину виглядав е, дуже цікаво. Е, як все нове е, воно захоплює. Е, ти пробуєш е, імплементувати не знаю, дистанційне навчання, ти пробуєш працювати з командою в дистанційному режимі. Це все захоплювало, це виходило. Це, це цікаво було. І ковід в той час це було десь далеко. Це була Китай, це була Італія. В нас його практично не було. Вже подальше, через кілька місяців, через півроку, через рік почалися оці тяжкі періоди і в Україні і е, смерті, е, які ми бачили, смерті рідних нам людей в Оку, Ігора, і це е, зрозуміло дало велике переосмислення цього початкового драйву. Так, тобто, е, розумієш, що це не лише є щось нове, яке цікаве. Але це є така кардинальна зміна для людства способу існування, переосмислення ну, наших стосунків, як ми бачимося, як ми ходимо на каву, як ми спілкуємося, як ми використовуємо короткі проміжки часу, коли ми можемо бути фізично один біля одного.